А вот и первые гости. Доброго дня, ласкаво просим. Я рада вас бачити. Ласкаво просим. Доброго дня, дівчата. Доброго дня. 69-та школа. Нелі Михайлович. І шостий. Шостий, 20. Я йому показала, він молодець, так. Да. Ми одягаємо пінрас. Все, давай будемо закріпляти. Давай закріпляти, щоб закріпати. Так, ще один.
держи. Все, ты можешь не вставать. Можно мне? Нет, это все закрасились. Давай тогда вот это. Пока мы стоим, мы вкручиваем. Кто еще хочет попробовать? Братишка. Подходите сюда. Жень, картошка, ты о чем? Я понимаю, что я картошка, но... Так, ребята, если из вас кто-то порежется, нам будет потом плохо, так что аккуратно. Если подцепить не картошку, слушай. Не торопитесь, аккуратно, аккуратно. Я постараюсь, что картошку. Я думаю, иногда, когда чищу картошку, я половую. Здоровый кусок остается, что-то мало. Смотри, ты... Да я вообще иногда пол картошки мусор бросаю. Женя, это уже можно не вырезать. Если ты хочешь вырезать, это вырезать. Это он уже пошел на производство. Да. Он качественно всегда делается. Наших коллекций.
вишивальники, які вишивають вишиванки і будь-які речі цікаві. А будь-як, зараз посмотримо, що ти ще сумієш зробити. Ну що ж, маленький, спеціально для нас. Як це долітрі? Що? То що тебе три долі? За те, що він все повністю вирізав. А є ще не повністю, то що? Я картошку чищу. Я не копаю картошку, но я чищу. Сейчас немного. Можно нож? А нет, у меня тут крылья. Нет. А, значит, а где? Нужна еще одна. Ого, это прикольно. Піднімаємо. Отже, в кого з вас є 5 гудзиків? Чудово! Добре, тримайте, тримайте. В кого з вас є 6 гудзиків? В кого є 7 гудзиків? 8? 9? 10 гудзиків? 11? 11 гудзиків. Хто-хто? Тримайте руки, я ж маю... Лідера виявити, хто має найбільшу кількість гудзиків.
Так, 11. Точно 11, дівчата? Одинадцять? Майбутні. Виходь до нас. Дивись!